Велике пришестя північ України. Цілий день засипало снігом. Настільки, що в столиці по обіді навіть довелося обмежити в'їзд вантажівок. Самі шляхи перетворилися на суцільні тисняви. З нами на живому зв'язку Ірина Заславець. Від неї остання хроніка. Іро, вітаю. Чи стало тепер краще на дорогах? Адже надвечір усі інтернет-мапи показували високий рівень закоркованості. Так, Таню, вітаю. Як ти можеш бачити, буквально кілька хвилин тому снігопад припинився. Тим часом стабілізувалася ситуація і на автошляхах міста. А от увечері, у вечірню годину пік, дійсно у місті зафіксували тисняву у 10 балів із 10 можливих. Авто містом ледь сунули, люди були змушені вистоювати довжелезні черги, аби потрапити до громадського транспорту. Стан справ ускладнило ще й те, що через непов'язані з негодою технічні проблеми на цілих півгодини зупинилася червона гілка столичного метра. Можна зараз побачити, які тисняви були там всередині. Тим часом поліціянти мені нарікали на те, що дороги в місті чистилися погано, і через те вони фіксували багато ДТП. Ситуація на дорозі дуже погана, як ви бачите самі. Не видно взагалі ні смуг, немає транспорту, який розчищає дорогу. Аварійна ситуація збільшилася, кількість аварій на сьогодні дуже велика. Ось приклад, одна із найтиповіших історій цього дня. Водій не встиг загальмувати і наздогнав автівку, що рухалася попереду. Каже, начебто й дистанцію витримав і рухався не швидко, але впоратися з кермуванням все одно не зміг і теж скаржився на погано почищені шляхи. Ну, скользко, да, дуже скользко. І посипають вроді, ну, що-то не особо ефект дають. Ми їхали кілометрів 30 час, може 40. Ну, і буквально машина просто під нею вискочила і зупинитися просто не змогли, хоча і АБС все зробило. Тим часом комунальники певні, до хуртовини підготувалися, тому ситуацію в місті цілий день тримають під контролем. Скажу, що столицю, за їхніми даними, сьогодні чистить 250 одиниць снігоприбиральної техніки і ще 60 бригад так званого ручного прибирання. Вони розчищають зупинки та підходи до підземки. Рятувальники спільно з поліціянтами також сьогодні влаштували патрулювання на ділянках, де ускладнений проїзд, і водіям, яким треба була допомога, їхні автівки діставали тягачами. Також міська влада врахувала досвід минулих років і у вечірню до годину пік ухвалила не впускати у місто вантажівки. Перш за все, це вантажні автомобілі, які більше вантажують більше 20 тонн. Тобто це те, що може реально створити загрозу, те, що місто повністю стане, як це був випадок 23 березня 2013 року, коли декілька фур майже заблокували рух в місті Києві. Фури на в'їздах у місто дійсно зупинялися, вони ставали вздовж дороги, водії не нарікали, казали, все розуміють, тому згодні стояти стільки, скільки буде потрібно. Ну, надо работать, надо ехать, надо грузиться, груз везти, а тут не получается. Я думаю, чтобы власти все пришли до одного мнения, чтобы почистили дорогу, чтобы вся жизнь шла, работа шла. Сколько надо, сколько будем стоять? Ну, я думаю, правильно, что, ну, что останавливать машину, чтобы пробок не было, частых. І от буквально годину тому в'їзд вантажівкам у місто таки дозволили. Можна побачити, як вони зараз проїздять. І так само, оскільки синоптики прогнозують, що снігопади у місті будуть ще до ранку, киян просять не користуватися власним транспортом і не паркувати автівки на узбіччях для того, щоб вони не заважали комунальникам їх чистити. До слова, ті сьогодні спати не збираються. Таню. Дякую, Ірина Заславець. Сьогодні цілий день стежить за засніженим Києвом.